Скобеева заявила, что российские войска заходят в Суджу. Сегодня наши военные вышли к Суджу, штурмовые отряды закрепились на окраинах города. Північна Корея вступает в войну против Украины. Россияны уже муштруют тысячи солдат. Да, очень боятся, что на границе с Украиной появятся корейские военнослужащие. Там много А муженьок з Кабієвої Попов зірвався і влаштував істерику у студії злими, що вважають нас авторитарними, що у нас нігасні демократичні інститути, звісно. конечно, конечно, конечно. з дуба рухнули. Це гарячі новини. Усе найважливіше в одному дейджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Північна Корея вступає в війну проти України. Росіяни вже муштрують тисячі північнокорейських солдатів. Анонімні джерела в російському міноборони повідомляють, що корейців будуть видавати за бурятів, навіть військові білети вже підготували. Ну як там фраза руський глас узкий» більше не звучить як жарт? Га? Взагалі росіянська НДР багато що об'єднує. І ні, ми навіть не про рівень життя зараз. Хоча тут теж є питання, просто російські пропагандисти ну дуже люблять КНДР. При этом сразу после того, как американцы пообещали вісти дополнительные рестрикции за общення з Путіном, Кім запустив дві ракети. От россиянам так теж дуже хотілося, але вони не можуть собі такого дозволити, тому їм лишається про це лише мріяти. От, наприклад, Соловйов мріє, що прийде благородна корейська армія і врятує їх від поразки. дуже да, бояться, що на границі з Україною з'являються корейські винослужи там много питань задають. Ну і давайте так. Росіяни чомусь вирішили собі, що корейці їм ближчі за Кавказців і вже давно планують замінити мігрантів на трудових рабів із КНДР. Вони навіть цілком серйозно це обговорювали на тебе. Трудові ресурси Северной Кореи. моя любимая тіма міграція та скавсідак для говорит? нас это Всегда Ну якось так, друзі. Російські пропагандисти провели величезну роботу з нормалізації північної Кореї в очах росіян. Тим самим вони виконали одразу дві задачі: по перше, тепер солдати з КНДР будуть росіянами сприйматися як щось позитивне, хоча це зовсім не так. Ну і по друге, тепер росіяни сприймають свій режим як рай на землі, зрештою, їм постійно нагадують, що може бути і гірше. Скабієва радісно забігла в студію і заявила, що Росвійська війська заходять у суджу. Таке враження, що вона особисто бере участь у російському контрнаступі на Курщині, працює на посаді пропагандистського мегафона, щоправда, на ефіри до себе в Останкіно все одно встигає бігати, щоб розказати, як все добре і під контролем. Виба, яка багатозадачна. Из Курской области с начала контрнаступления российские войска прошли там уже 13 километров. Сегодня наши военные вышли к Суджи, штурмовые отряды закрепились на окраинах города. В Кореневском районе наши войска вернули контроль над Ольговкой, Покровским, Зеленым шляхом и Нижним Клином. В районе Любимовки взяли целую бригаду ВСУ в окружение. Словом, дні тактичні успіхи у Скобєєво, і всюди наступають, і всіх в оточення беруть. А що ж тоді тікали так жваво на початку? А про суджу правда говорить враг, що ми вже где-то на підступах, і їм там совсем тяжело. Правду говорить, правду Ага, особисто Скабєєва спочатку скинула пару кабів на суджу, а потім пішла ефір давати. Знаєте, кому у цій ситуації найгірше? Жителям Курської області, які бачать по телевізору, ось всю, всю браваду про освобождення, а потім ловлять прильот з артилерії від своєї ж армії. А Оля при цьому продовжує ляпати язиком в ефірах, так наче вона про це не знає. Ось на цьому ж ефірі мало язика не проковтнула. з документам Бундесфера Шольц не вірить. Шольц не Кхе, можливо... от би вона одного дня добалакалась, так і прямо в ефірі віддала б чортові душу. Думаємо, її там внизу вже зачекалися. Пропагандист Попов у студії влаштував істерику. Як це так Росію на заході можуть вважати авторитарною країною? Це ж нонсенс. Як так? Тільки от у цьому році обирав Путіна на посаду Владіміра Путіна. Якщо у вас в країні авторитарні інститути, ви завжди будете бідними лузерами. Если в стране хорошие институты, ей даже можно добывать нефть. Вот если США, Канада и Норвегия добывают нефть, они укрепляют свое благополучие. А если Россия добывает нефть, то просыпается ресурсное проклятие, и мы становимся бедными, злыми. Они что, считают нас авторитарными? Що у нас well, ні вистрені інститути, ані з дуба рухнули, ні наштої премію та далі. <рес> та це, схоже, ти трошки впав чи коли тебе везли з твоєї чергової поїздки на фронт в поворот якийсь не вписався. Візьми, просто і порахуй, скільки канцлерів Німеччини, прем'єрів країн ЄС, президентів України, США Франції помінялось за строк правління Владіміра Путіна і все стане на свої місця. Єдність між росіянами існує лише в стрічках новини в голові російських пропагандистів. У Казані ледь не застрелили співачку через відмову співати російський гімн. В Казанском баре началась стрельба из-за отказа исполнить гимн России, как пишет база накануне вечером. Один из посетителей бара Лафа Лаунж праздновал день рождения, попросил певицу ресторанную исполнить гимн России. Она ответила, что гимна у нее в репертуаре нет. За півіцу вступився і нікнікінікіта із другої кампанії. В хакові момент почалася стрільба. Вторі в місті був об'явлений план перехват силовики здержали мужчину, который заступился за півіц. А вони казали, як добре, що Путін вивів Росію з 90-х. Вочевидь, він щось наплутав з координатами, тому що зараз на Росії такого стає все більше і більше. Російські військові зі 132-ї бригади пішли у самоволку і тепер закликають зробити так всіх інших. Розповідають, що не змогли терпіти те, як п'яний командир веде їх на забій. Одне питання навіщо тоді взагалі приперлися? Третя рота під командуванням Прокопа і командира батальйону Глиби. Ми оставили позиції. У нас упала капля терпіння, так сказати. от их беспредела, беспредельных приказов, несуразных приказов, которые гонят вас абсолютно нас на убой. Так а что конкретно осталось? Рассказывай. Всем привет. Вот уже на точке. Поступил новый приказ от нашего командования. Ты что там делаешь? От Прокопа. Ну, от командира рота от нашего. Подвигаться на новую точку, которая находится в и где. Мало того, что идти до нее ночью будем. Так как там мины, лепестки и прочее. Ну, подумаєш, в російській методичці це знаєш, як називається розмініровані їстеним путем, і це ось зараз взагалі не жарти. Це просто геніально. Росіяни, які не люблять Путіна і його бойовиків вбивць, виставили на трасі на Курщині зуби дракона. їхні вояки вночі обних бабах ниють, що їм доводиться цією дорогою летіти на швидкості 150 км на годину, щоб втекти від українського дрона, а тут бац попереду стіна. Воєнкори пишуть, що тільки днями за одну добу росіяни втратили так 40 людей, просто уявіть собі, 40! Прикольний такий спосіб економити впівдрони, скажіть. А це курйоз дня на Росії демонтують американські гірки, і знаєте чому? Так, бо вони американські, а ще тому, що вони старі і аварійні, місцеві постійно жалілися, але влада не реагувала, але художники вирішили в досить креативний спосіб покритикувати владу, тож довелося оперативно зносити пам'ятку архітектури. В Самаре начали сносить американские горки после того, как там появился арт-объект «Хоть в петлю лезь», пишет издание «7 на 7». Это работа художника из арт-группы «Вредители», которые подвесили манекен с надписью «Хоть в петлю лезь». Вот, обратите внимание, как это выглядит. Фотографии своей работы художники опубликовали с текстом «Карусель, карусель». Это радость для нас. Прокатись на нашей Русілі в Атв'єт власті демонтировать. Дивовижно, як на російську владу впливає будь-що, що, хоч якось, критикує владу, можна роздати російські армії шеврони, які критикують Путіне. Тоді їх свої ж розстріляють. На сьогодні насе, дякуємо, що дивитеся гарячі новини. Поставте лайк. Це дуже важливо для нас, і підтримати ЗСУ. війна ще триває.